Євген Плужник. Вчись у природи творчого спокою. Вчись у природи творчого спокою в дні вересневі. Мудро на землі, як від озер порослих осокою, кудись на південь линуть журавлі. Вір і наслідуй. Учневі негоже не шанувати визнаних взірців. Бо хто ж твоїй науці допоможе на певний шлях ступити з манівців? Переможного миру вам!